Нам підкажуть, що Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» наживо зі студією АТР. Олексію, доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Ну, пане Олексію, знову ж таки, першочергово говоримо про АТР, про це не те, що недофінансування, а блокування фінансування. Нині з останніх новин офіційно знову ж таки все стоїть поки що на місці. Пан Бородянський каже, що питання буде вирішуватися. Тим часом ми спостерігаємо заяви, такі собі інформаційні вкиди, як каже Софія Федина, в медіапростір щодо подачі води в Крим. Ми бачимо закриття ЮАТВ, пост Олега Сенцова. Пізніше трошки зачитаємо так само про інфоситуацію. Яке ваше бачення щодо взагалі оцих таких незрозумілих співпадінь? Насправді дуже така якась небезпечна ситуація. Що стосується безпосередньо АТР, я двома руками підтримую колектив АТР. Хочу висловити вам слова вдячності за те, що ви є, і за те, що ви робите. І як народний депутат України, як український політик, я завжди робив все, що можу, і буду надалі робити, щоб підтримати ваш телеканал. Пан Іслямов, який є власником телеканалу, знає, що там те, що в моїх можливостях є, сьогодні я опозиційний депутат, але все, що є в моїх можливостях, робив і роблю, і буду робити для того, щоб розблокувати це фінансування, бо я вважаю, що АТР сьогодні знаходиться на передньому краю дійсно тієї війни, інформаційної війни, яка йде. І просто те, що ось відбулося закриттям іномовлення з одного боку, а потім припинення фінансування АТР. І коли все це кажуть, що це якісь співпадіння, знаєте, не вірю, не думаю і впевнений, що це не співпадіння. І комусь заважають реально ті ресурси, які сьогодні працюють на Україну і які хоч щось роблять на противагу тим сотням мільйонів євро, які вкладає Росія в цю інформаційну пропагандистську війну проти України. І ось на цьому фоні ці цифри про 40 мільйонів гривень для АТР, ну це просто виглядає якесь як знущання. А чому взагалі ці цифри ще мають якусь становити проблему? Тобто це абсолютно неспівставні цифри. І ще раз повторюсь, що я вважаю, що АТР має працювати. Буду для цього робити все можливе, і я впевнений, що ви будете працювати. Думаю, що достатня є кількість українців, яким не байдуже сьогодні, що відбувається, які зможуть захистити АТР. Ну, Хсмет Олса, що в перекладі з кримськотарської «дай Бог», пане Олексію. І у мене ще одне зустрічне питання. Я не хочу жодним чином і не маю права, як журналіст, там апелювати ту чи іншу сторону, але суто давайте наводити факти. Президент Зеленський, коли прийшов до президентства, він заявив публічно на першій же зустрічі з журналістами: «Я буду делать все для того, чтобы возвращать умы граждан на оккупированных территориях». Микита Потураєв у цій студії, де зараз наші гості знаходяться, так само казав: наша главная задача — возвращение умов граждан на оккупированных территориях, потому что иначе мы не вернем оккупированные территории. Войной не пойдем, вооруженный конфликт вообще даже не рассматривается, і це я вважаю правильно. Тим часом ми бачимо наприкінці січня кодування українських телеканалів. Тим часом ми бачимо закриття телеканалу іномовлення ЮАТВ. Тим часом маємо блокування фінансування телеканалу АТР. Єдиний, по суті, телеканал, єдиний у світі кримськотатарський, по суті, єдиний, який 24 години на добу мовить на теми Криму і добиває до окупованого Криму через супутник. І ми там в Т2, якщо я не помиляюся, пане Сергію, на Херсонщині так само частково мовимо. То о якій боротьбі за уми говориться? Або я щось не розумію, або щось іде не за планом. 100%. Здається, що йде боротьба за уми, але тільки не наша боротьба, а проти нас ця боротьба. І Зеленський або просто не розуміє, що відбувається за спиною, ну або йому байдуже. Я не знаю, мені важко навіть сказати. Я не хочу думати, що президент України, Верховний Головнокомандувач, просто свідомо саботує ті речі, які ви перелічили. Сподіваюся, що це не так. Але тоді це означає, що він просто не здатний ні виробити стратегію, ні проконтролювати її. Тим більше, що такі речі, як АТР, був створений безпосередньо приватною ініціативою. Його не треба створювати з нуля, щоб було б дійсно там дуже дорого і так далі. А він вже існує, його треба просто підтримати.
підтримати. І обов'язково, ось я тільки що в ефірі іншого телеканалу, в мене було теж включення, і вони казали про терему Криму, і, значить, провели аналіз ефірів найбільших українських телеканалів. І Крим зайняв там 0,00 по більшості телеканалів, і десь там 1% взагалі згадувань тему Криму. Ну і якщо ще й закрити АТР, то ми на словах будемо казати, що Крим – це Україна, а насправді, значить, просто викинемо його з свого серця і голови. А це означає, що ми просто забудемо про нього і дуже полегшимо роботу Російської Федерації щодо того, щоб переконати, що тема Крима закрита навсегда. Тому мені також дуже коментувати те все це. Інших фактів ми не маємо. Сказати, що вони не знають, не можемо. Бо ми піднімали питання АТР і в Верховній Раді України і на всіх можливих рівнях. Але бачимо, що тільки нові якісь перепони, причому придумуються на ходу. Як член бюджетного комітету Верховної Ради України, я можу вам твердо сказати, АТР, видатки на АТР є в державному бюджеті України в обсязі 50 мільйонів гривень. Це є. А чому сьогодні просто не перераховуються гроші і придумуються якісь там жалюгідні абсолютно підстави для цього? Оце і має нас всіх змусити замислитись.